А сьогодні ми підготували порцію корисних відео саме для прекрасної половини наших глядачів. Тож, дівчата, дивіться уважніше. Щоб ваш погляд виглядав свіжішим, перед макіяжем можна зробити невеличкі компреси з сирої картоплі. Якщо ваша силіконова резинка для волосся втратила форму, помістіть її на декілька секунд у окроп. Олівець з м'якою текстурою можна з легкістю зробити твердішим, поклавши його на деякий час у морозильну камеру. BB-крем можна зробити в домашніх умовах, змішавши в рівних частинах зволожуючий і тонуючий.